25 квітня 1986 року на ЧАЕС запланований експеримент. Ціль експерименту – вивчення роботи реактора в разі втрати електроживлення. Експеримент почався о 1-й годині ночі з поступового зниження потужності. О півночі заступає зміна з Анатолієм Дятловим. Оператор допускає падіння потужності практично до нуля. Дятлов вимагає підняти потужність, але він не знав, що реактор вже був отруєний ксеноном, тобто знов натискає кнопку АЗ-5. Усі стрижні пішли вниз. Графіт у стрижнях витісняє воду в каналах і скрізко зростає. Та стається вибух. Плита реактора вагою 2000 тонн злітає до гори, а Прип'ять мирно спить, не підозрюючи, що скоро вони покинуть свої домівки назавжди.